Українські кіборги, що з Донецького аеропорту вчаться варити борщ. Профільний майстер-клас для захисників Литовища влаштували запорізькі волонтери. Дівчата зі свіжих овочів роблять суху борщову суміш. Для військових, які тижнями змушені сидіти на сухих пайках, це справжній порятунок. Перевіряти харчові якості нової страви запоріжці запросили самих кіборгів. Разом із бійцями борщ готував і Яків Носков. Здравствуйте, дорогі мої. Ми знаходимося в новому термінали Донецького аеропорту. Це другий етаж. Відео щоденники кіборга Слави з Донецького аеропорту стали вже традиційними. Але наразі хлопець удома. Його частина на ротації. Сьогодні Славу запросили до себе волонтери. Дівчата хочуть, аби бійці навіть у самому пеклі пам'ятали про свої домівки. Буряк, морква, це гіркий перець та сухий часник. Потім йдуть спеції. Українське ноу-хау, сухі борщі. Готують тут цілодобово. Жінки ріжуть овочі, потім закладають до сушарки. Если буряк, он где-то сушится, ну, где-то часов 15-18. Вот. Морковка и капуста немножко быстрее, часов 15. Ну вот выключаем одно, нарезаем и сразу загружаем и сушим другое, чтобы простое в работе не было. Під час фасування цілковита стерильність. Дівчата навіть надівають маски. Одного такого пакунка достатньо, аби приготувати 5 літрів борщу. Фактично нагодувати 10 голодних бійців. Сьогодні Слава вирішуватиме, чи стануть такі суміші у пригоді його побратимам з Донецького аеропорту. На запитання, чи зможуть ці хлопці куховарити, Слава навіть ображається. Та пам'ятаю, не треба, руки та пам'ятають, що холостяцькі роки. Казан, дрова, вогонь та пакунок сумішу. Вже за 20 хвилин страва фактично готова. Останні штрихи і борщ можна подавати до столу. Ну, просто таки пекельна кухня. Бійці жартують, цей борщ заговорений. Нашим хлопцям він додає сили та наснаги, але не дай Боже, якщо його скуштують сепаратисти. Від часника та кропу їх неодмінно розірве. Насамкінець головна складова армійського харчування – тушонка. Борщ уже можна розливати по тарілках. Слава з острахом з'ясовує, чи склав нарешті іспит. Домашній. Вже найближчим часом бійці у Донецькому аеропорту отримають кілька сот таких наборів. Волонтери кажуть, попри те, що там воюють кіборги, вони також мріють про домашню їжу. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор 2+2.